Внутрішні загрози для нас не менше випробування, ніж зовнішні. Є ворог, цілком осяжний, реальний і прогнозований у своїх діях там, на Сході. А є ворог внутрішній, який сидить у кабінеті з портретом президента і державним прапором. Під прикриттям закону він чинить дії, які інакше як геноцидом не назвеш. Наприкінці червня наша програма наголошувала на критичному стані із придбанням ліків за державними програмами. Через 3 місяці ми стверджуємо, нічого не змінилося. Міністерство охорони здоров'я минулого тижня знову не змогло провести тендерні закупівлі. І винні тут не злісні попередники режиму Януковича, а вже нинішні кришувальники тіньових оборудок. Діють за правилом: якщо не мені дістануться вигідні замовлення, значить нікому. Сергій Антонов з'ясовував, по кому вдарять ці махінації і як реально зупинити тендерну вакханалію. Йому 37 років. Зі статусом ВІЛ живе понад 17. На початку 2003-го звернувся у клініку Громашевського. Відтоді приймає ретровірусні препарати. Тричі на день, щодня. Почувається добре, та зараз страшенно боїться, що повернеться в минуле століття. Я розумію, що якщо сьогодні будуть затруднення в получении препаратов, то это может сказаться на моем здоровье. Препаратів для всіх пацієнтів із ВІЛ, а також із діагнозом туберкульоз, МОЗ іще не закупило. Тож понад 10-річна програма профілактики та лікування хворих практично зірвана. У нас ліків, я маю на увазі антиретровірусну терапію, лишилось орієнтовно до жовтня місяця. Така ж ситуація і в регіонах. Ускладнюється вона збільшенням кількості тимчасових переселенців, багато з яких також потребують лікування. Відповідно, зростає навантаження на заклади охорони здоров'я. Тендер на закупівлю препаратів мав відбутися ще в травні-червні цього року. Пікети, сварки, листи до Міноохорони здоров'я нічого не дали. У п'ятницю, 19 вересня, черговий тендер знову зірвано. Причина – скарга в антимонопольний комітет. Вчора було подано 2 скарги від учасників торгів. Ці повідомлення ввечері вчора нам йшли з антимонопольного комітету факсом до Міністерства охорони здоров'я. Тобто антимонопольний комітет повинен зараз встановити, в чому полягають претензії. Скаргу розглянуть 13 жовтня. Це автоматично означає, що ліків до кінця жовтня пацієнти не побачать. Отримати коментар від заступника міністра пана Салютіна, який, власне, опікується тендерними закупівлями, неможливо. Він дуже зайнятий чи як? В чому проблема? В чому так, причина? Він дуже зайнятий. У нього дуже щільний графік. Про які саме дискримінаційні вимоги у документації конкурсних торгів йдеться мова, ми спробуємо з'ясувати у приватного акціонерного товариства по виробництву інсулінів «Індар». Він один зі скаржників. Знаходиться на зрошувальній 5. Та й тут тележурналістам явно не раді. Це з якої компанії? ICTV телекомпанія. Телекомпанія ICTV. Добрий день. Так що, так подождіть, поки не знімайте, що ви знімаєте? А що ви руки туди? Ви закрийте. Не треба, не треба руками туди, я вас прошу. Туди, пожалуйста. Я вас прошу, я питаюся, десь є керівництво чи ні? Я говорю, що це не виходний день. Я дзвоню з такої скарги. Виходний день. Отже, у розпал робочого дня «Індар» відпочиває. Компанія, яка і без того має скандальну славу, навіть не намагається пояснити, у чому ж суть її претензій. І це при тому, що в 2012 році Міноохорони здоров'я через свою структуру «Укрмедпром» стає практично власником «Індара», маючи на руках понад 71% акцій цієї фірми. Я не розумію, яким чином державне підприємство, яке державним є, в якому Міністерство охорони здоров'я має свою частину коштів, не може не виконувати вимоги міністерства, які є одним з співзасновником і співвласників цього закладу. На іншому підприємстві, яке виступило з такою самою скаргою, керівництва також немає. Коли буде, ніхто не знає. Юрисконсульт спробував пролити трохи світла на цю темну справу. Торги, тобто прописані торги за таких умов, що не всі учасники, які бажають участвувати в торгах, будуть допущені. Отже, учасники торгів відмовляються пояснювати суть своїх претензій. А Міністерство охорони здоров'я на процес закупівлі вплинути або не може, або не хоче замкнути коло.
исторически в Украине такого ни одного раза не было. Вот при всех дурных министрах, при всех, в общем-то, плохих президентах, либо других управителях, либо Азаров, либо никогда такого не было. Пострадают в конечном счете люди. Вот моя персональная позиция. Все, кто к этому был причастен, должны быть наказаны. Кого і як карати, невідомо. На умовах анонімності у самому Міністерстві охорони здоров'я нам повідомили, що корупційні схеми тепер очолили представники вже нової влади. Кивають у бік Миколи Мартиненка, депутата від «Батьківщини», який пролобіював призначення на посаду заступника міністра і відповідального за тендери Руслана Салютіна. І цей Мартиненко, він контролює цього Салютіна, він його туди поставив. І він також, ну, як сказати, фінансує Яценюка. І тому Яценюк, розумієш, не може знімати і виносити догани цьому Салютіну. У сфері тендерних закупівель обертаються не мільйони. Нині йдеться про понад 2 мільярди гривень. Тендери визнаються недійсними, навіть якщо відбулися. У підсумку ліків немає. Таке враження, що чиновники свідомо доводять ситуацію до медичного колапсу. Вони, очевидно, затягують ці тендери до того останнього моменту, що коли вже буде зовсім крах, провести спрощену процедуру закупівель і в ручному режимі вибрати ті фармкомпанії, у яких вони закуплять. Для цього, щоправда, повинна з'явитись або постанова Кабміну, або визначена ним інша процедура закупівель. Хоча по деяких препаратах ситуація давно за межею. Іванка, про яку ми вже розповідали 23 червня, сьогодні від держави ліків не отримує. Дівчині майже рік тому пересадили печінку. Вартість препаратів, які вона щодня повинна приймати, від 5 тисяч за одну упаковку. На місяць таких іде від 4 до 5. Гарантовані державою ліки отримувала лише 2 місяці після нашого сюжету, який, наголошую, вийшов в ефір 23 червня. Ми позичаємо, там у такого були запаси, от мене там знайома є там в іншому місці, я в неї позичаю під те, що там потім вони ніби мають видати борг, і ми повернемо. Микиті 6 місяців. Він страждає на фенілкетонурію. Це спадкова хвороба. Вона вимагає спеціального харчування, інакше мозок дитини перестане розвиватися. Від держави малюк отримує лише прострочені ліки. Батькам допомагають волонтери. Писали письма, відповіді були всі отрицательні. Тобто нам по факту допомогти нічим не могли. У регіонах все ще гірше. Марина з Дніпропетровської області не розуміє, як можна забувати про дітей. Життя її 4-річного сина під загрозою. 9 місяців хлопчик, який страждає на гемофілію, не отримує ліків. Ми повинні йому вводити раз в 4 дні фактор свертуваності крові, 8-й. Ну, стоїть питання, скільки чоловік може витримати інсультів? У нього вже було 3. То есть после второго у него практически стакан крови, вот в такую маленькую головку, вылился. Сотні тисяч пацієнтів сьогодні грають з чиновниками в російську рулетку. І заряджений пістолет у руках можновладців. Програма з дитячої онкології провалена повністю. Триває неоголошена і майже невидима війна з українцями. З тими людьми, яким держава гарантує лікування і не купує медикаментів. Пацієнти це вже назвали внутрішнім АТО. В цій ситуації, як і на місцях бойових дій, допомогу надають лише прості люди, які розуміють і знають проблему зсередини. Виникають два логічні припущення. Можливо, інстинкт самозбереження зрадив наших можновладців, і ці атланти від папірців, що сили тримають на своїх плечах гнилу систему, що погрожує поховати усіх. Сергій Антонов, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.